Господь з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус сказав юдеям: якщо я свідчу сам про себе, то моє свідчення неправдиве. Є інший, хто свідчить про мене. І знаю, що свідчення, яким він свідчить про мене, істинне. Ви посилали до Йоанна, і він засвідчив істину. Я ж не від людини приймаю свідчення, але кажу це для того, щоб ви були спасенні. Він був світильником, який горів і світив. Ви ж хотіли порадуватися якийсь час у його світлі. Я маю свідчення більше, ніж свідчення Йоанна. Адже діла, які дав мені Отець, щоб я їх довершив, самі діла, які я роблю, свідчать про мене, що Отець мене послав. І Отець, який послав мене, він сам засвідчив про мене. А ви ані голосу Його ніколи не чули, ані виду Його не бачили, і не маєте Його слова, яке перебувало б у вас, тому що тому, хто він, кого він послав, ви не вірите. Дослідіть Писання, адже ви думаєте в них мати вічне життя. Саме вони і свідчать про мене. Та ви не хочете прийти до мене, щоб мати життя. Слави від людей я не приймаю, але знаю вас, що Божої любові ви не маєте в собі. Я прийшов у ім'я мого Отця, і ви не приймаєте мене. Якщо би інший прийшов у своє ім'я, того ви приймете. Як можете ви повірити, коли приймаєте один від одного славу, а слави, що від єдиного Бога, не шукаєте? Не думайте, що я буду оскаржувати вас перед Отцем. Є той, хто вас звинувачує. Мойсей, на якого ви звірились. Бо коли б ви вірили Мойсеєві, то вірили б і мені. Адже про мене він написав. Якщо ж його писанням ви не вірите, то як моїм повірите словам? Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Ми слухаємо в першому читанні про народ, який, можна би сказати, дуже недавно визволений з єгипетської неволі. Повинні ще пам'ятати добре ці чудеса, які Бог творив заради них, заради їхнього визволення. І є сьогодні показаний Мойсей як вождь, як пастир, бо потребуємо вождя, пастиря. Будемо слухати в ці найближчі вже дні, що як вдарити в пастиря, вівці розбіжаться. Так буде сказано про Ісуса Христа в зв'язку з Його смертю на хресті. Але Мойсей є вірний своїй місії. Він не тільки провадить свій народ, але тепер він заступається, хоч розгнівався, коли спустився з гори з заповідями і побачив, що вони вже святкують неправдивому Богові на честь. Святкують тельцю, якого самі зробили, діло рук своїх. Можна питати, чому так швидко, але
Я думаю, що кожен, хто пригадає, що, наприклад, нещодавно сповідався і щиро сповідався, приймав постанови, і доволі швидко трапилось наступне падіння, чергове падіння. І тому я думаю, що можемо розуміти тих людей, які 40 днів чекали на Мойсея у підніжжя Синай гори і хотіли мати Бога, якого можна доторкнутися, до якого можна доторкнутися, побачити Його. Всі маємо такі прагнення, щоб бачити Бога, тільки терпеливості не вистачає, стійкості у вірі не вистачає. І тому просто, коли Євангеліє говорить про такий сам менталітет людей, говорить Ісус, ви ніби то слухаєте Мойсея, Мойсей, ваш пастир, законодавець, пишаєтесь тим, що дотримуєтесь заповідей, які отримали через його посередництво. І каже Ісус з такою гіркотою, що досліджуєте писання, можливо, ви як експерти в багатьох справах Святого Писання, все-таки не хочете прийти до мене, каже Ісус. Це знак того, що хочете мати Бога якби на свій розмір, Бога на свій розум, такий, якого хотіли б мати, незважаючи на те, яким насправді є Бог, той, котрий вивів вас з рабства, з неволі. І тому, насправді, коли в серці людини немає Бога, коли не приходить до Ісуса Христа, немає і любові. З цього приводу ті, які розмовляють з Ісусом, чи сперечаються прямо з Ісусом, теж не мають любові. І тому так є в історії світу, в історії людства, що навіть найбільші досягнення людства, винаходи, замість творити добро, використовуються на зло. Тому що, якщо немає в нас Бога і немає в нас любові, то завжди такий сам результат. Але бачимо сьогодні Мойсея, який солідаризується з народом, просить, заступається за тих, на яких він теж розгнівався, повертаючись з гори Синай. І бачимо тепер того, якого прообразом був Мойсей, Ісуса Христа. Христос ще більше не тільки заступається, але через страждання і смерть на хресті дозволяє насправді вирватись з рабства фальшивих богів, які крадуть нашу гідність Божих дітей. Будемо згадувати в вербну неділю, потім в Страсну п'ятницю, роздумуючи над страстями Господніми, що той Ісус, який віддає себе на хресті, той пастир і вождь, якого розіп'яли на хресті, скаже одному, який хоч в останню мить опам'ятався і розкаявся, що сьогодні буде зі мною в раї. Тому що ця солідарність Ісуса Христа перевищує солідарність Мойсея зі своїм народом. Він дає самого себе. І з цього приводу може сказати грішникові, ще сьогодні будеш зі мною в раї. Отже, маємо сприятливий час
Великого посту. Сприятливий до роздумів над собою, щоб побачити теж в собі цю нестійкість у вірі, непостійність в доброму, так як ми це завжди, і надію, що завжди щиро виражаємо в таїнстві покаяння, коли отримуємо прощення гріхів. Маємо час сприятливий для роздумів над собою. Маємо час сприятливий для того, щоб прийти до Ісуса, так як Він каже фарисеям в сьогоднішній розмові в Євангелії. Прийти до Нього, тому в Нього є джерело життя. Він є тим, який дає життя. Тож, прийдімо до Нього і зосереджуємося над тим великим ділом Його любові, яке будемо переживати вже невдовзі, наприкінці цього періоду Великого посту, особливо в Великий тиждень, святий тиждень нашого спасіння. Амінь.